Молоду капусту можна придбати на ринку ще з березня, і цей продукт особливо популярний серед покупців. Із капусти готують салати, супи, її тушкують та купують на голубці. Однак дешевшати цей популярний овоч не поспішає. Цієї весни ціни на капусту просто рекордні. Як пояснюють продавці, на вартість впливає погана погода. Відтак багато врожаю немає, а попит досить високий, відповідно і ціна тримається. Крім того, варто врахувати і витрати, пов'язані з утриманням теплиць і транспортуванням. Так, на гуртовні та овочевому ринку у Тернополі вартість молодої капусти коливається від 50 до 60 гривень за кілограм. Ціна капусти залежить від того, звідки її привозять, адже потрібно врахувати ціни на пальне, кажуть продавці. Здебільшого капусту везуть з борщівських і закарпатських теплиць. Важливо є кількість продукту, адже чим більше його буде на ринку, тим він буде дешевший. З Херсона не привозять нічого, тільки вона, ще капуста і Закарпаття. Далеко Закарпаття везуть теж і бензин, і то все. Ціну ставлять, як має бути, на капусту, бо то дорога. Зниження вартості капусти можна очікувати навіть за декілька днів, прогнозують продавці. Проте перед зеленими святами, які відзначають 4-5 червня, ще буде стрибок цін. Бо вони перед святами трохи підвищують ціну. Бо більше є попит, більше люди беруть, вони трошки можуть підвищити. А зараз трошки впала ціна, ну не дуже впала, бо її нема, тої капусти так багато, щоб її було. Капуста завжди була в лідерах серед салатних овочів, тому покупці беруть її, незважаючи на ціну. Так, купуємо. Салат. Свіжий салат. Купуємо молоду, в нас і так нам не вистачає вітамінів, то хочеться хоча б чимось себе потішити. Не знаю, наскільки вона цінна, скажімо, ця молода капуста, але вже хочеться весною чогось нового, зеленого, свіжого. Салат елементарно. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.